зараз дуже багато тих людей, які могли просто зараз навчатися, працювати, будувати своє життя, вони чи зі зброєю в руках, чи десь в інших місцях захищають Україну від зовнішнього та внутрішнього ворога. Яку ідею захищали ті студенти перші, які... Ви знаєте, сьогодні наш шостий президент привітав нас з Днем Гідності. За свободу свою ставай до бою, за свою незимну ставай бою всьому.